Ну що ж, друзі, знаєте, я не знаю, як назвати цю фобію, але вона точно, напевно, існує, особливо у Альони. Боязнь рубрики 180 секунд. Так, да, дійсно, в мене є фобія, називається 180 секунд фобія. Не хочу, ну надо. Не хочу, ну надо. Так. Не люблю я ось. Ну просто я вже втомилася щось вигадувати собі, і всі люди втомилися мені щось. Та вже голова пухне, скажу, да. От реально, от, ну, вже воно коріння прорізається навіть. Це ж ненормально. Я проти насильства над жінками, так. Тому я буду тобі всіляко допомагати. Я жінка, а не посудомийка. Що? Я жінка, а не посудомийка. А я чоловік, а не банкомат. На цій ноті я пропоную вам розпочати наші 170 секунд. Сьогодні для Альони вони будуть дуже цікаві, мені здається, навіть мені буде цікаво, тому що я називати мому тобі, не знаю, правильну або точну назву якоїсь фобії, а ти маєш відгадати, що це за фобія. Добре. Ну, не скільки? Давайте, назвіть число від 1 до 20. Зала, 10. Будь ласка. 10. 10? А да. Що ти називаєш? Коля. 30. А від 1 до 10. 30, кричать. 7. Коля. 7. Від 1 до 20. 8, ні, до 20. Коля, 12. Все, 12 правильних відповідей повинна дати Альона. 3, 2, раз. Рахуємо. Давай. Відповіді. Так, перша фобія. Агорафобія. Агорафобія. Як ти думаєш, що б це могло бути? Агорафобія. Агорафобія – це агорафобія. Коли боїшся агронавта. Ближче давай, що роблять агрономи? Землю копають. Тож, боязнь чого? Землі. Пространство відкритих міст, площадей, людей ринків. Не знаю, ні. Ринков. Значить, акрофобія. Акрофобія – це… Это когда агрономы боятся, это жены агроном. Молодець, боязнь висоти. Клас. О, це цікаво. Андрофобія. Андроїда боїться. Андроїдного колайдера. Мені здається, що це відповідь правдива, але Вікіпедія написала, що це боязнь мужчин. Але я думаю, після сьогоднішнього ефіру внесуть поправки. Я тобі зараховую, тому що прикольно. Я зараховую тобі одну відповідь. Афефофобія. Боязнь букви ФФФ. Нет. Нет, так, цікаві, шукаю якісь. Геліофобія. Гелю, боязнь гелю. Брелініної мальчики бояться да, геля. Боязнь сонця, молодець. Демофобія. Демофобія. Демонов, дементров із Гаррі Поттера. Правильно, боязнь людей, толпи. Дромофобія. Драм-н-бейс, боязнь барабанов. Боясь переходить улицу. Нет, кинофобия. Ты это должна знать. Кинофобия. Но это не то, что ты думаешь, но второе, то, что ты думаешь. Кинофобия. Ну вот... Что ты хочешь, чтобы я сказала? Боязнь чего? Кинофобия. А, кинофобия? Боязнь кинотеатров. Нет. Кино, ужасов. Нет. Сериалов. Ну, давай, ну, близко, сниматься давай. Кино. Нет. Камера. Нет. Свет, осветитель, оператор. Нет, боязнь собак. Да нет, кинолог. Это правильно, который с собаками. Боязнь собак. Так, мизофобия. Боязнь мизерных вещей. Правильно, боязнь заразиться инфекционными заболеваниями. Некрофобия, ты должна знать. Я знаю, это умершие люди. Боязнь умерших, два правильных. Что, неофобия. Нео, боязнь неонов. Почти, боязнь нового. Нового. Осмофобия. Боязнь осмо. Боязнь осмо, да. Боязнь телесных запахов. У меня, кстати, астмофобия. Есть такие люди, от которых внимание, я астмофобия. Педиофобия. Это не то, что ты подумала говорить сразу. Педиофобия. Но у тебя это они были. Боясь педикюра? Они, он. Нет, давай, ну варианты. Мужчин? Нет. Нетрадиционный? Нет. Педиофобия – это боязнь к… Кукол! Да! Три правильных ответа. Радиофобия. Боязнь радио. Боязнь радиации, молодец. Мені здається, скільки б ми тут вибирали на початку рубрики число, не обирали, скільки б ми не сказали, все одно Альона не виграла, тому що три правильних відповіді вона має. Але... Три є, я ж кажу. Три, ти молодець, реально. Три в тебе є, я теж ставлю сьогодні трійку, давай, щоденник. Не хочу. Але мені здається, що ніхто на її місці не відгадав. Давай два дополнительних, хочу п'ятірку. Два
могу поставить. Вместо тройки могу поставить два. Ну скажи, ну такі ж можливості. Я кажу, що можливо те, що навіть якби я опинився, або будь-хто з залу опинився на тому місці, то ніхто б не відгадав, тому що дійсно дуже складні назви, і це треба щось з цим робити. Непонятно, ким придумати. Так, треба придумати якісь народні. Такі от народні, такі, як придумала Альона. Якщо агрофобія, то значить боязнь агроголіків. А, агрономов, так. Це було 180 секунд. Клік-шоу триває. Обов'язково приєднуйтесь до нас або залишайтеся з нами, якщо ви вже з нами є. Клік-шоу!